Ми знаходимося на вулиці Гайова, 60. За моєю спиною вантажівка, водій якої зливав відходи за територією товариства «Арт-Інтком» у Рів. На місці працюють правоохоронці, допитують водія. Водій відмовився коментувати ситуацію та називати своє ім'я та прізвище. Прокоментуйте ситуацію, що сталося. На даний момент не можу, бо зараз чоловіку роблю пояснення. Але добре, потім достаду? Потім не дам. А скажіть, будь ласка, ім'я і прізвище ваше. Не можу. Ми рухалися в напрямку з Березовиці на місто Тернопіль, помітили, що наперед нас їде автомобіль гружений, оскільки було, по його поведінці на дорозі, із нього витікала рідина, супроводити його до місця зливу. Тобто відведені місця зливу – це є територія водоканалу, очисні споруди. Автомобіль рухався не на ліву сторону, повернув направо, тобто де було зрозуміло, що, скоріш за все, він буде зливати не у відведеному місці. Вирішили супроводити його до місця, де він буде це робити. Він з'їхав сюди на таку територію, яку ми бачимо. Тобто це ближайше місце Тернополя, злив, де й був затриманий. На прохання зупинитися і почекати приїзду правоохоронних органів не захотів. Чинив опір, прийшлося трошки силою його зупиняти і визвали зараз всі служби і документуються всі його дії. Водій сказав, що він викачав ці відходи з села і великі і віз сюди злити. Каже, це не брудні відходи, не забруднені, тобто це звичайні рідкі якісь, непонятно. Я йому задав питання. Ну ж запах є присутній, тобто ми відчуваємо, що це рідкі побутові, тобто що це фекалії. От місце, куди він злив. Тобто цим ровом воно все протікає і витікає в сторону міста Тернополя. Ми приїхали на виклик муніципальної поліції. Як наслідок затримали асигнаційну машину, яка зливала відходи в недозволеному місці, а саме за територією підприємства між об'їзною дорогою та територією підприємства в Рів. Ну, звичайно, то є порушення правил поводження з відходами, тому що такі побутові відходи потрібно утилізувати. Як каже водій, він має договір з водоканалом. А ні в якому разі не можна їх зливати на землю. Бо тому що це приводить до забруднення ґрунту і як наслідок потім забруднення підземних водоносних горизонтів. Громадянином було вилито стічні води на земельну ділянку, чим було забруднено цю земельну ділянку. Було допущено порушення це забруднення і неправильне поводження з відходами. Порушника притягнуто до адміністративної відповідальності, сума штрафу становить 900 гривень. Також будуть проведені розрахунок збитків, він залежатиме від аналізу і від грошової оцінки земельної ділянки, на якій було порушення. Богдан Буденчук, Оксана Галіяш, новини.